У мене все в очах потемніло, відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Він пам'ятає усе в деталях. Поліцейський Ігор отримав важкі поранення внаслідок ракетної атаки РФ по Кривому Рогу 12 червня. Тоді росіяни поцілили ракету «Іскандер» по житловому кварталу. Загинуло 9 людей, поранено 32. Неподалік від епіцентру вибуху Ігор був на службі та робив поквартирний обхід. 15:44 оголошена тривога. І вже потім я хронологію подій в телефоні поновлюю, там дивлюсь вибух 15:46, 2 хвилини. Тобто навіть там пройти в укриття не могли ми. Чоловік каже, вийшов на вулицю та майже одразу пролунав вибух. Я там вже почав себе оглядувати, дивлюсь, там люди лежать. Рядом зі мною мій колега там був також. Я не міг встати, піти там щось, надати якусь допомогу. Дружина Яна почула потужний вибух в іншому кінці міста. Після численних спроб додзвонитися до чоловіка, каже, почала переживати. Я зайшла всі месенджери, дивлюся, він годину назад був. Серце почувствувала, коли їхала, мені ще зателефонував хлопчик із скорої, Ігор. Всім каже, позвоніть моїй дружині. Наїзусь знав номер телефону. Ігор втратив 3,5 літри крові та отримав важкі поранення обох ніг. Першу допомогу чоловіку надали в міській лікарні, а за декілька днів евакуювали до одного з медзакладів Дніпропетровщини. Тут зробили 8 операцій різної складності. Врятували йому життя, тому що нирки вже виходили зі строю, вони перестали фільтрувати. Його кінцівки були наскільки пошкоджені, що лікарі були вимушені йти на ампутацію. Нині стан Ігоря стабілізували. Наступного тижня, каже лікар, чоловіка переведуть з реанімації в травматологію для подальшого відновлення та протезування. Я йому кажу, в тебе якщо болить, ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і от пальці кусає, коли больно, але він завжди в мене такий був. Я завжди його підтримувала, завжди. Та я пишаюся своїм чоловіком. Після реабілітації Ігор каже, повернеться на службу. Та найбільша мотивація – одужати, аби якнайшвидше зустрітися з 8-річним сином, який чекає на нього вдома. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.